Шановні співвітчизники, зокрема працівники будівельної галузі, я хочу вас привітати з Днем Незалежності. В цей складний час, коли наш народ, наша країна ще один раз мусить відстоювати свою незалежність. Це дуже складне для нас питання, оскільки попередники наші, наші діди, наші пращури, не одне покоління мусили цю незалежність відстоювати. Хочу вам побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всіх святом. Слава Україні!